Скажемо слава Богові. Ми будемо молитися, і для того, щоб нам запам'яталося, за що молитися, то я постараюсь декілька разів про це сказати протягом проповіді. Це буде молитва подяки за дітей та майбутнє покоління. Подяки. Не прохання, а подяки. Я не знаю, чи часто дякуєте ви, чи часто дякують вам. Я на роботі помітив, що я тільки прошу людей і пишу їм, що треба зробити. І майже ніколи не дякую. І інколи навіть, коли мені там пишуть, в нас там є люди, які ну, не технарі, а вони такі, поговорити, розказати, всі везде молодці, все хорошо, двіжимося, ви робіть, а ми так будемо говорити. І це ти пишеш, там переписка така в тих листах, і вони пишуть, дайте там якусь річ. Ти кажеш, оце, вони кажуть, ой, спасіба. І ти читаєш там з 30 листів, відповідь на листи, там 18, можна навіть не читати. Там, приветики, всім спасіба, все, ну, а по суті мало. Але є й таке, я читаю свою переписку з одною людиною, зроби таку річ, зробив. Через два дня чи ще раз бажу. Оце треба зробити. Зробив. Ще через трохи часу зробив. Він робить речі, які треба для мене. Не то, що особисто для мене, але в роботі. Я зауважив, що може то й не так багато. Погано дякувати. Ну, звісно, колись забагато того, крім роботи, то це, мабуть, погано, але взагалі треба, щоб була ця подяка, щоб вона звучала. І тому важливо, коли ми до Бога йдемо з подякою. Це важлива річ. Бо це наше серце, воно говорить про те, що людина помічає про те, що так мало бути. Не так якраз не так мало бути, а це щось надзвичайне. Бо коли так і мало бути, то ти за це не дякуєш. Але коли є надзвичайне щось, то ти це помічаєш і бачиш. І як добре, щоб в нашому житті ми відрізняли оте, що само собою, ну, так і як має бути, від того, що дано нам не просто само собою, але це велика Божа милість. Це важливо. І ось книга псалмів, 77-й псалом, в деяких перекладах 78-й, псалом Асафа. Асаф – це був священник, пророк, керував хором, і декілька псалмів він написав. І ось один з них – навчальний. Важливо, що це ми візьмемо для себе, не просто хорошу думку, яку можна десь процитувати і показати, що я теж гарні думки можу цитувати, а взяти щось для себе. І ось 77-й псалом, три вірша з 2 по 4. «Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули і пізнали, що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив». І тут в більшості випадків, коли я чув і так я більше читав, це завдання розказувати наступним поколінням про славу Господню, про діла Господні, розказувати. Це стосується як і сімей розказувати своїм дітям, це стосується і в служінні, коли дітей треба не тільки в недільній школі, в таборах, всюди, треба не тільки їм, щоб вони запам'ятали якусь там на очі взяли, а щоб вони десь це побачили. І ось завдання, я був в таборах, куди мене брали, то, як правило, той, хто відповідальний за табір, він говорить, не просто так викладайте урок, не просто це, щоб діти щось побачили, щоб вони взяли для себе. І ось Асаф, він говорить, що там про славу Божу, яку розповідали, звідки взяли? Від батьків. Каже, і про це будемо розповідати аж до покоління. Там в цьому ж псалмі і наступні вірші говорить дітям розказати так, щоб діти розказали наступним дітям. І згідно цього псалму, виходить, що головне завдання – це розказувати дітям. Але я сьогодні хотів би подякувати Богові за те, що є кому розказувати. Є діти, є молоде покоління,
яким є де розказати, яким можна доручати. Бо найважливіше – це люди. Найважливіше – це людський ресурс. Бо люди – це робочі руки, які можуть щось зробити. І, на жаль, в Радянському Союзі тільки так людей сприймали, як робочу силу. От людина може щось зробити, оце, так вона і сприймається. Це інтелект, це мізки, які здатні щось зробити в майбутньому, для, в тому числі для нас. Це служителі майбутні. І не тільки майбутні, а зараз служителі. І ось оця сама впевненість, сама те, що ти дивишся з вірою в майбутнє, це вже велике, велике таке місце, за яке важливо дякувати Богові. Я не знаю, чи у вас в житті була така річ, коли ви дивитесь в майбутнє, це не то, що не тільки велике майбутнє, може бути коротке. Ви дивитесь, і воно таке трохи виглядає печальне. Ще нічого нема. Але ти вже дивишся, і вже в тебе настрій не сильно. Проста річ, в нас сіно десь сушилося, я пам'ятаю, і ти дивишся, і бачиш, що падає дощ, і те сіно не висохне. І в мене вже настрій пропав. Ще дощ не падає. Але я вже собі представляю, як воно далі буде. Є інший момент, коли ще чогось немає, але ти в очікуванні. Це має бути. І твій настрій, він піднімається. Ти можеш навіть додому йти, чи летіти, чи з дому, туди, де щось має статися. Тобто цього ще немає. Але цей момент, що ти віриш, і в тебе є впевненість, певна, що там щось буде, воно вже піднімає настрій для тебе. Вже піднімає настрій. Я пам'ятаю, як я писав там екзамен, якісь заліки, і деякі я писав погано. І не так багато таких було, але такі були. Я ще не маю оцінку, але вже в мене настроєння немає. Я ще навіть не здав. Представляєте, я ще пишу то, що там маю писати, ще навіть не здав вчителю. І вже в мене настрій попав. Бувало так. Я отримав те завдання, прочитав, і вже пропав настрій. Ще не знаю, може щось вийде згадати. Але вже я, дивлюсь не так. А буває навпаки. Коли здавав екзамени, ти отримуєш, ще ти нічого не написав. А ти вже розумієш, все, вийшло, здав вже цей екзамен, ще й добре здав. Вчитель оцінює, а ти сидиш вже довольний. От є такий момент, я на практичних прикладах показав, коли то, що немає, але ця впевненість в майбутньому, вона тобі настрій піднімає. Я коли був вже давно в Лісабоні, я ходив по місту і хотів хоч трохи порадуватися, хоч зустріти хоч там одних молодих людей десь. Я ходив 2 дні і зустрічав тільки старших людей. Може, я, правда, був в цьому в центрі міста, треба було в спальних районах, мабуть, ходити, не знаю. Але тільки старших людей зустрічаю. Я був в церквах, там заходив. Щось це по-особливому я так відчув якось в Лісабоні. Заходжу, а там старші люди. Тільки старші люди. І не сильно весело. Я був в Києві, так запам'ятав, коли це на 7 квітня, коли приїжджав на пару днів у 22-му році. Я їду з роботи, з офісу додому, а там нічого не йде. Я ще дуже довго і пішки йшов, дивлюсь, все закрито, і людей немає. І це давить на тебе. Нічого не відбувається, це не 20, це не лютий, це тишина. Але це те так давить, що немає цього життя. Коли ми приїхали, 13-го, здається, квітня, і перший раз ми прийшли до церкви, навіть не перший раз, мабуть, перший тиждень, це пару богослужінь з дітей. Була, мабуть, на одному богослужінні одна Христя, а потім ще Єва Горнілєва. Може, інші були, я їх просто не помітив. І є люди, а думаєш, щось, дисбаланс якийсь тут є. І потім, коли в церкві вже є багато дітей, багато підлітків, багато молоді, ти вже з цим дивишся з певністю десь в майбутнє. Ми розуміємо, що Бог тримає це майбутнє. Але як важливо, щоб ми могли дякувати
Богові за те, що Він дає. І ось те, що є діти, і те, що є підлітки в країні, в церкві, важливо за це дякувати Богові. Дякувати за збережене життя. Оце десь недавно, можливо, і ви бачили про те, як дівчинка після тривоги їсть. Її миска так труситься, бо вона не може ніяк заспокоїтися. Точніше, вона не їсть, тримає ту миску. Я виріс на вулиці, в мене там був друг, трошки старший за мене. І він трошки заїкався. І як говорили, чого він заїкається? Кажуть, що там, коли він був, хоча він про це сам не говорив, навколо нього про це говорили. Десь там був собака, і коли десь він там чи йшов, чи як, той собака десь там кинувся, і цей хлопець сильно злякався, і от він не сильно, але трошки заїкався. І я зараз думаю, мирний час, просто не лякала собака, і це мав певний наслідок. Як багатьох дітей Бог зберіг, коли вони чули тривоги, коли вони чули ракети. Я пам'ятаю, у нас тривога, і так сильно чути вибух, і Христя прокидається, і така перелякана, не знає, куди, що і як. Вона буває, коли боїться, але не так сильно боїться, то вона плаче до мами. А то так, що вона ж не плаче. Так схопилася і держиться, і ніяк. Як багато дітей, які це побачили. І для нас само собою, що дитина успокоїлась. Ну, це ж очевидно. Успокоїла, все з нею буде добре. Але як багато життів Бог зберіг дітей, зберіг їхнє душевне здоров'я, духовне здоров'я. Для нас це само собою. Є люди дорослі, які пережили, і на них це впливає. А тим більше на дітей це впливає. І але Бог по-особливому зберігає. Робить так, що вони не запам'ятовують, деякі діти не розуміють. І це величезне Божа турбота про наш український народ. Про те, що під час війни народжуються діти. Хто, можливо, бачив, пост писав Роман Шеремета. Про те, що дружина вагітна. 10 років вони чекали дитину. Він пише, породіть зі мною, бо вона вагітна. Як важливо дякувати Богові за те, що навіть під час війни є народження. Коли ми в березні народжували, то декілька лікарів казали, це ще березень, квітень, мабуть, травень, ще будуть народжувати. Потім буде мертва тиша. Бо це ще народжують ті, які завагітніли, коли ще не так було небезпечно, а вже під час цього не буде. Ну, декілька років не взагалі, ну, не декілька років, а якийсь термін не буде народження дітей. У нас на площадці, де ми ходимо, де просто люди є, діти різного віку. Рік і трохи менше. І це Боже благословіння. Я коли починалася війна, і одна з причин, чому ми виїхали 25-го, а не трошки пізніше, ну, Бог вивів, не знаю, чим я думав, що я збирався лишатися, не знаю. Але одна з речей було, це що Світуля була вагітна. Я думаю, зараз як буде переживати, не дай Бог, щось погано з вагітністю буде. І, чи дитинка не народиться, чи не народиться не така, як треба. Потім я переживав, щоб молоко не пропало, бо дитинка маленька, не треба, щоб дружина переживала. За більше, ніж 2 роки війни, скільки Бог зберігав вагітностей. Тоді, коли небезпека, тоді, коли багато що стається, Бог це зберігав. І народжуються діти, і в церкві нас народжуються, і ми не одне була молитва благословення дітей. Бог дає це і зберігає, і благословляє в країні, в якій йде війна, у місті, яке обстрілюють, не в місті, яке знаходиться в країні, де війна, а в місті, якому обстрілюють, але Бог благословляє. Бог дає фінанси. Багато людей, вони навіть оцінюють, і мати дитину чи не мати, щоб були фінанси чи не були фінанси, але Бог це дає. І дітям є, що їсти, є, в що вдягатися. Не так давно
що я чув, мені розказували про те, як старші люди, вони ходили в одному в школу через день, бо в одному взуті. Я якось думав, що це при тому, коли жив там Тарас Шевченко, ще тоді. Та ні, це, оказується, в 20 столітті це було. Ну, бо треба було заводи, ракети строїти, але це окремо про ту владу. Але ось це Бог дає. Для нас це само собою. Ну, звісно ж, все буде. Але Бог це дає. Для лікування. Бог благословляє і дає і лікарів, щоб вони лікували, і діти, вони були здоровими. Бог благословляє цей момент. Ви пам'ятаєте оці, ви бачили ці фотки, мабуть, всі, коли обстріляли лікарню, і там діти, вже вийшовши з лікарні, діти були з капельницями. І цей момент є про зруйновану лікарню, це один момент. Але другий момент. Цим дітям навіть під час обстрілу давали те, що їм необхідно було. Як багато речей, які відбувалися, коли на початку війни, коли треба ліки, і їх не можна чекати. Це бензин можна почекати було. Пішки походив трохи, або не походив. Дождусь, коли він буде. З ліками не почекаєш. Ну, з деяким можна почекаєш. Але Бог благословив і дозволив цей момент пройти. За навчання. Коли діти, я багато разів на Арсенальні підіймаюся і під час тривоги. І діти там сидять. Їм весело. Вони щось там граються. А був навіть я не знаю, чи то повноцінний урок, ну трошки затягнулася тривога, щось вони там і робили. Вчителька давала завдання. Не думаю, що повноцінний урок, можливо, вони десь сильно там шуміли, і то вона дала якесь завдання. В період, коли є тривоги, коли дистанційне навчання, коли в мене на роботі люди кажуть, так не можу робити. Ось одна людина звільнилася, каже, не можу не робити, бо він робить віддалено. Йому це складно робити. А дітям треба вчитися. І Бог десь дає влаштування. Зрозуміло, що не все так, як ми того хотілося, але Бог дає це влаштування. І тому хотіло, щоб була ця молитва подяки за те, що є діти, за те, що є майбутнє покоління. Декілька конкретних подяк хотів би, щоб ви згадали. Це взагалі за дітей, але декілька конкретних подяк. У нас є недільна школа. Багато де з початком війни діти виїхали, і немає цього. Дітей немає. У нас є. І навіть я, коли в цьому семестрі також був один з вчителів, і цей клас був. І там було багато дітей, чимало дітей. І ось в церкві, в якій є діти, в якій є недільна школа, ти розумієш, ці люди з часом, вони будуть в цьому служінні. Дякуємо Богові, що вони є. Я ще декілька років назад я був в таборі, де Софія була підлітком. А сьогодні я сижу, вона грає на піано. Минулу п'ятницю я сидів за пультом, а за звукооператором був Віталій Маліков. Ще пару років назад він, я був якби наставником, він як був, ну, дитиною, я ще не пам'ятаю, він був підлітком. Для нас це само собою, так же ж, ну це так само собою. Але Бог благословляє, Бог дає. У нас три табори, і там є діти. Я би хотів за це дякувати. Не тільки за вчителів, там є діти. Ми можна запланувати, а там не приходять, десь батьки не пускають, десь дітей немає. Але там є діти. Ну, в одному були, в одному є, і в одному є записані такий Саша. У нас є школа. Я не знаю, чи ви представляєте, яка це монументальна справа. Я колись мріяв, що на кар'єрі буде садочок. Та знаєте, є перевершення, бо садочок все-таки легше. Можливо, вона не така, як хтось її представляє. Будівля така велика, сучасна така, ну, щоб туди 10 мільйонів класти, так як ми бачимо. 1000 учнів, 40 тисяч учнів, десь ми собі представляємо. Можливо, не така, хтось думає, ну, може, не така. Вона є, це феноменально. Що вона є? Ми повинні дякувати Богові за це. За те, що у нас є підліткове.
Є люди, які ходять до церкви. Які ще дітей батьки заставляють. Я пам'ятаю, навіть я в своєму дитинстві, мати каже, хлопці, збирайтеся до церкви. І все, в те немає ніяких там, що ти можеш не піти, чи як. Ну, у мене є уроки після служіння вивчити. Все, поняв? Але є момент, коли ти вже дитину не заставиш. Можна тільки просити, ну, уговарювати. Це її рішення. І дяка Богові, що на кар'єрні є підлітки, які самі вирішують, що не будуть йти до церкви. Ну, можливо, там батьки, звичайно, десь допомагають, але ну, це вже не приказ. І тому хотілося, щоб ця молитва була молитвою подяки за дітей та майбутнє покоління. Помолимося Богові і подякуємо. Амінь.